Адвокати Євгена Мефьодова та Сергія Долженкова продовжують оскаржувати арешт своїх підзахисних в апеляційному суді Одеської області. Оновлення судової колегії дещо призупинило процес. Судді досконало опитали адвокатів та прокурора щодо обставин підозри та затримання фігурантів справи. Для повного розуміння дій Євгена Мефьодова за клопотанням його захисника суд зобов'язав прокуратуру надати відеоматеріали, які є головним доказом обвинувачення. Подозрение, которое вручено моему подзащитному, изобилуют фразами. Мефьодов произносил, Мефьодов провозглашал. Я в судебном заседании заявляю и настаиваю на том, что Мефьодов ничего не произносил и не провозглашал. И просил суд данный видеоматериал рассмотреть, поскольку судом первой инстанции данный видеоматериал не рассматривался. Суд принял решение данный материал истребовать у стороны обвинения, его исследовать в судебном заседании. Рішення стосовно другого фігуранта Сергія Долженкова суд також винесе, ознайомившись з усіма матеріалами справи. Продовження розгляду апеляційних скарг відбудеться вже 8 листопада. Наразі Мефьодов та Долженков фактично перебувають під подвійним арештом одразу за трьома статтями.